Кожне місце на землі має свою енергетику та є особливим. Одним з таких місць сплетіння різних енергій та стихій є Карпати. Всі, хто мав нагоду відвідати цю гірську місцевість, відчули, як гори віддають та наповнюють спокоєм, внутрішньою рівновагою та новими відчуттями. Іноді відкривають нові можливості в житті. Косівщина, яка займає частину території Покуцько-Буковинських гір з адміністративним центром містом Косів, що знаходиться в долині річки Рибниця, має надзвичайно сприятливі кліматичні умови. Чисте гірське повітря, найтепліші гірські річки, мальовничі гори, покриті хвойними та листяними лісами. Це робить Косівщину привабливим місцем для відпочинку та рекреації. Недарма в кінці 19 століття Косів став курортом після заснування тут санаторію доктора Аполінарія Тарнавського, який лікував своїх пацієнтів природолікуванням, водними процедурами, фізичними вправами та дієтою відомої косівської вегетаріанської кухні. Але головна особливість цього регіону Карпат – гостинність та відкритість людей, які завжди будуть раді бачити в себе гостей. Гуцули – щирі та працьовиті люди. Вони з давніх часів поколіннями жили в цих горах та навчалися бути в гармонії з природою. Особливістю цих людей є те, що через призму своїх відчуттів карпатської природи, використовуючи вроджену майстерність, гуцули вміють передати своє бачення світу в музиці, творах народного мистецтва та ужиткових речах. Це наповнює культуру горян регіону різноманіттям форм та змістом кожну річ, якої торкалася рука майстра. Косівщина заслужено називається краєм майстрів, адже ці знання передаються в родинах від батька до сина, від матері до доньки. Традиційні види народного мистецтва – це частина сучасного життя гуцулів, без якого вони не уявляють своєї культури. Зокрема, в Косові існує інститут декоративного прикладного мистецтва, в якому навчають молодь та трансформують традиції в сучасність. На Косівщині вдалося зберегти традиції. Тут ви зможете доторкнутись до історії поколінь майстрів, відвідавши місцеві музеї, які мають в своїх фондах багаті колекції. Візьмете участь у різноманітних майстер-класах від місцевих майстрів. Косівщина – це один з регіонів українських Карпат, де виготовляють самобутню кераміку. Чого тільки варті гуцульські печі, складені з керамічних кахлів, на яких зображені різноманітні орнаменти та сюжети з життя горян, чи мальовані сервізи керамічного посуду, які прикрашають святу вечерю на Різдво. Знамениті теплі ліжники з овечої шерсті, виготовлені за давніми технологіями, барвисті килими, різнобарвна вишивка, майстерне різьблення та інкрустація по дереву, самобутні великодні писанки, смачні коники з сиру, вироби з шкіри та металу, прикраси, традиційний гуцульський одяг. Все це тільки частина з того, що можна лише собі уявити та знайти в крамницях регіону або на відомому косівському базарі. Кожне свято чи фестиваль, який проводиться в регіоні, завжди супроводжується різноманіттям вибору гуцульських сувенірів, місцевих сезонних продуктів та меду. Косівщина – край, який динамічно розвивається в сфері туризму, рекреації для людей, які ведуть активний спосіб життя.
Тут ви знайдете багато можливостей для активного відпочинку в різні пори року. На території району знаходиться Національний природний парк Гуцульщина. Вас чекають походи в гори, безліч різноманітних маршрутів, серед яких найпопулярніші подорожі по хребту Сокільського, де можна займатися скелелезінням, по хребтах Хоминському, Каменистому, Брусному, Річківський Буківець, до гори Грегіт та інших вершин. Пізнавальні екскурсії до музеїв та пам'яток природи, рафтинг, різноманітні атракції і, звичайно ж, смачна гуцульська кухня. Щастить побачити або побувати на справжньому автентичному гуцульському весіллі. Цікавими будуть велосипедні екскурсії. В районі активістами прокладено понад 40 велосипедних маршрутів різних категорій складності. Серед них до духовного центру Здвижин та до джерел мінеральних вод. Прокладені цікаві маршрути до мегалітичних кам'яних святилищ в урочищах Тернашори та на гору Лисина Космацька, на полонину Росохата та до озера Лебедин. Діють велопрокати. Особливо видовищним та популярним видом спорту є змагання з мотоспорту та ендуро – перегони, які проводяться щорічно місцевими мотоклубами. Існує багато можливостей для особистого, творчого та духовного розвитку. Можна взяти участь в різноманітних творчих проєктах, які діють постійно, відвідати тематичні творчі та етнічні фестивалі. Продовж року відчинені двері резиденції Святого Миколая, де взимку панує особлива святкова атмосфера. Гуцульські традиції та обряди впродовж святкування циклу зимових свят сягають сивої давнини. Відкриття святкової ялинки тішить малечу подарунками на святі Святого Миколая. Святкування Нового року серед вкритих снігом гір створює казкову атмосферу та дарує незабутній новорічний настрій. Різдво – це особлива пора колядок та вертепів. Ой, там на річці, та й на Йордані, там лежив Христос немальовані, злітають з неба три ангелоньки, узяли Христа. Яскраві та дотепні переберії Маланки, святкування Старого Нового року, льодові форми на свято Водохреща. Все це можна побачити в Косові та селах Косівського району. Ой, легонька, коломийка, легонька.